Її вірші друкують у шкільних підручниках та перекладають різними мовами світу, а збірки здобувають все більше відзнак. Членкиня Національної спілки письменників України Тетяна Грицак – талановита авторка поетичних та прозових книжок, лауреатка чисельних літературних премій та відзнак, яка живе і творить в селі Красна на Тячівщині. За фахом пані Тетяна – вчителька, працює в місцевій школі, але без творчості вже не уявляє свого життя. Авторка пригадує, писати вірші почала у дитинстві. Як кожна радянська колишня людина, ми писали на російською мовою. От і мій перший віршик 12-річної дівчинки російською мовою. Але пізніше, вже коли стала зрілою жінкою, тоді як незалежність України зробила свій перший крок і стала вона незалежною справді, ми оцінили це і мені у голові зразу прийшла думка, що треба писати українською. В тіні живу і тінь ловлю. І тінню прикриваюсь. Чому, скажіть, я всіх люблю і від усіх ховаюсь. Ти тінь покинь на світло лінь, страшнішої тіні не буває. Тетяна Грицак каже, свідомо не пише віршів із негативним емоційним забарвленням. Мої вірші і мої твори всі линуть до світла. Я стараюся не писати сумних, грізних або якихось неправильних віршів, думок, завжди надихаючі, щасливі, врівноважені і такі, що линуть до світла. Письменниця черпає натхнення всьому, що її оточує. Це і природа, і спілкування з людьми, і всі неповторні миттєвості, які дарує щоденний плин життя. Раптово цього бути не може. Завжди проходить певний період виникнення певної думки, накопичення досвіду, знань, або просто спілкування, це я всім скажу, і вам, спілкування з Всесвітом, це є важливо, тому що Всесвіт саме нас і надихає. У творчому добутку Тетяни Грицак 10 поетичних збірок та роман-есе. Кожна з них, за словами поетеси, наче дитя, тому жартома зізнається, іноді почувається багатодітною матір'ю. Першу збірку під назвою «Капля заграви» видала у 1997 році. Є у авторки й улюблені теми. Почуття людини, як вона поводить себе в тих інших ситуаціях, які має відчуття в залежності від зовнішніх умов. Поезії та есе майстрині слова друкують у літературних часописах та аналогіях не лише в Україні, а й за кордоном. Твори Тетяни Грицак переклали японською, грецькою та польською мовами. Письменниця здобула немало літературних премій імені Георгія Сковороди, Пантелеймона Куліша, Франца Кафки та багато інших. Найбільше ціную нагороду «Поборник душевного миру» – це конкурс есеїв, це коли вже я почала писати есеї. Есеї я почала писати недавно, видавши отакий роман есеїв. Це було десь у 2014 році, коли розпочалася війна. От тоді знову такий період критичний, коли нове мислення з'явилося, тоді есеї. До тих пір були лише твори. Увіршовані твори. Минулого року вірші пані Тетяни надрукували у шкільному підручнику з української мови та літератури. Це було несподівано, тому що мені зателефонували. Пані Тетяна, маєте якісь твори про природу для 5-7 класів? Та маю. Ну тоді присилайте, ми вам договір висилаємо і все. Поетеса ділиться, нещодавно була змушена робити паузу у творчій діяльності через перенесений ковід. Та вже зараз працює над новим романом під назвою «Древо життя». Залишається побажати авторці здоров'я і наснаги на шляху до нових творчих вершин.